Сьогодні покажу свій простий домашній манікюр. До речі, такий догляд дуже добре стимулює ріст нігтів. Починаю з форми. Така довжина у мене відростає за 2,5 тижні, і мені з нею вже некомфортно займатися домом. Тому беру звичайну пилочку, вона досить старенька та бюджетна, але абразивність прям ідеальна для домашнього догляду. Роблю форму більш заокруглено, обов'язково рухаюсь пилочкою тільки в одному напрямку. Це профілактика розшарування нігтів. Також проходжусь пилочкою і по сухій шкірі навколо нігтя. Ось така форма виходить. В кінці відео покажу, як вона виглядає через тиждень. Далі мої улюблені спа-процедури вдома. Будемо робити дуже просту ванночку для нігтів. Наливаю тепленької води і додаю туди чайну ложечку йодованої або морської солі для зміцнення та посилення росту. Та декілька крапель лимону для відбілювання нігтів. Перемішую та занурюю пальчики на 10 хвилин. Далі мию руки з милом і витираю насухо. Бачите, наскільки нігтики стали білішими по кольору? Наступний етап – догляд за кутикулою. І я почну із зволоження з допомогою звичайного базиліну. Він для мене кращий за всі дорогі масла для кутикули. І коштує якісь копійки. Намащую товстеньким шаром і чекаю хвилин 5-10. Коли кутикула розм'якшиться, самий час взяти апельсинові палички і посунути її. Я прихильниця необрізного манікюру, тому справляюсь без ножиць. Залишки вазеліну можна розтягнути на шкіру рук і потримати ще для її догляду. Мию руки і буду наносити лікувальний зміцнюючий лак. Він дасть трохи блиску, і нігті з ним виглядають доглянутішими. Такі лаки мають здатність частково поглинатися і напитувати ніготь. Ось такий результат у мене виходить. Як і обіцяла, мої нігті рівно через тиждень. Дуже надіюсь, що вам було цікаво. Дякую за увагу і чекаю ваші секретики по догляду за нігтями.